Юкон – небезпечне місце. Тут що завгодно може статися. Я приїхав сюди, бо стомився від людей. А потім я зустрів Бака. То був унікальний пес. Балуваний. Геть! Сюди, Бак! А потім він страждав. Сюди! Та його не зламали. Я не знаю, звідки ти, але знаю, де ти є зараз. Ласкаво просимо на Аляску. Дамо йому хвилинку. Схоже, що він ніколи снігу не бачив. Що скажеш про подорож? На край землі. Ти і я рушимо туди, де не ступала нога людини. Глянемо, що там. Подобається? Радий за тебе! Він ні в кого не вірив, так як вірить у тебе. Ну як тобі, Бак? Пригода всього життя. Ти проспав цілих два дні у моєму ліжку.